Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Облаштування місць, вшанування полеглих захисників України, нові правила допуску людей до міської ради та 100-річний спортсмен, який встановив 3 світових рекорди з плавання брасом. Я, Вікторія Андрушків, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Березанці, що на Миколаївщині, місцева влада провела тендер на майже 400 тисяч гривень на заміну тротуарної плитки та встановлення банерів із світлинами загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні на території існуючого меморіального комплексу загиблим односельчанам у Другій світовій війні. Місцеві жителі та військовослужбовці висловилися проти об'єднання місць вшанування полеглих у 2 різних війнах. Як це можна довести до того, щоб людину не впізнати? А це ж для того, щоб впізнавали наших героїв. А людину ж не впізнати. Батьки загиблого Віталія Дубовенка зняли портрет свого сина зі стенду пам'яті полеглих у російсько-українській війні. Чоловік загинув у бою на Донеччині в лютому 2023 року. Його тіло досі не повернули батькам. Ми декілька разів приходили сюди, ще як портрети були там. Не цвіти нема де покласти. Ми клали на землю квіти. Немає де. Після 9 травня, 8-го тут було, викладали до того пам'ятника квіти до погибших в Великій Вітчизняній війні. А ці стояли, як обидранці. Понімаєте? Це ж невиносимо. Хіба ж це можна так відноситися до загиблих? Стенд із фотографіями загиблих військовослужбовців Збройних сил України встановили в травні 2023 року на території меморіального комплексу загиблим односельчанам у Другій світовій війні. Це було тимчасове рішення, говорить селищний голова Валерій Хоміцький. Получилось фотографії некачественно і получилось некачественно, скажімо так, сама ця дошка. Ми хотіли брати це раніше, але, на мою думку, це б зневоювало б сам героїзм цих людей. Да, дошка в ганебному стані, але вона через декілька тижнів воно буде все нове і все буде так, як повинно бути. На доріжках, які ведуть до меморіального комплексу, облаштували конструкції, на яких розмістять інформаційні банери із фотографіями полеглих у російсько-українській війні. Місце обирали, зокрема, і рідні деяких загиблих військовослужбовців, говорить головна спеціалістка відділу освіти і культури Березанської селищної ради Ольга Булат. Батьки затверджували повністю все – від фотографій до тексту даних банерів, як вони будуть виглядати – і до місця, де вони будуть розташовані. Тобто всіх все це влаштувало. Ніхто нікого не гукав, я сама ходила. Я пішла, кажу, слухайте, по всіх районах ставлять такі гарні алеї слави. Що ж у нас ніхто не робить нічого? Місцеві жителі і військовослужбовці звернулися до селищної ради щодо обрання місця для алеї слави загиблих. У письмовому зверненні, під яким підписались майже 40 людей, закликають обрати інше місце для вшанування пам'яті. Тимчасово теж не повинно бути встановлені на території цього пам'ятника. По-друге, якщо це тимчасово, то вже повинно бути визначене місце, де буде не тимчасово, повинен бути якийсь ескіз, повинно бути обговорення не тільки там, наскільки нам сказали, 4 матері загиблих входили в групу, а у нас, на жаль, загиблих значно більше і родичів значно більше. В цю групу не війшли, наскільки я знаю, не один військовослужбовець, яких теж є своя думка. На мою думку, змішувати 2 повністю різні війни – це неправильно. У нас є зараз війна, яка вона відбувається. Це війна, хто там що мені казав, це дійсно повномасштабна війна. На жаль, хлопці гинуть, і цих хлопців, цих героїв треба пам'ятати. Вартість заміни тротуарної плитки та встановлення конструкцій під банери – 385 тисяч гривень. Відповідні документи кореспондентам Суспільного показали у селищній раді. Про заплановані роботи на території меморіалу обласному управлінню культури невідомо, зазначила в повідомленні завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Ольга Скарлат.
Якщо цей об'єкт дійсно перебуває на обліку як пам'ятка та роботи можуть якось на нього вплинути, будуть вжиті відповідні заходи реагування. Наразі кількість інформації обмежена для того, щоб робити висновки щодо правомірності дій громади. Офіційно до управління не звертались з цього питання. Алею Слави у Березанці планують відкрити наприкінці серпня, розповіла Ольга Булат. Новий механізм допуску людей до міської ради планують запровадити у Миколаєві. Вхід за одноразовими електронними перепустками. Про це кореспондентам Суспільного розповів керуючий справами виконавчого комітету міської ради Андрій Волков. За його словами, це спростить процедуру доступу громадян до міськради. Тепер чиновникам або представнику відділу інформаційного забезпечення не доведеться спускатися за людиною. Ми зараз закупимо і облаштуємо відповідну кількість перепусток для інших відвідувачів і будемо видавати відвідувачу. Наприклад, якщо структурний підрозділ вже зазначив, що особу прийде до них на консультацію або на проведення будь-яких дій, вона буде записуватися у охорони. Їй буде видаватися перепуска і працівник вже не буде спускатися, він автоматично отримує перепуску і пройде відповідно через контрольний пункт пропуску і підніметься до тієї посадової особи, до якої він вітає. Каже, перепустки планують закупити протягом 2 місяців. Спочатку 30, але ми розуміємо, що там до кінця року їх може бути там і 50, і більше. Все буде залежати від, скажімо так, попиту. Для посадовців таке правило вже започатковано, і можна побачити, як вони проходять через турнікет, прикладаючи свою перепустку. Говорить, в лютому 2022-го були вимушені зробити допуск людей до міськради контрольованим, адже часто надходили повідомлення про замінування будівлі. За словами Волкова, це рекомендація правоохоронних органів задля безпеки. До 2022 року в нас вхід до будівлі був вільний, ми нічого не обмежували. Це не нові правила, і вони одночасно діють у інших міських радах, наприклад, в КМДА в Києві або у Львівській міській раді, Вінницька міська рада. Вони достатньо вже тривалий час використовують ці правила, започаткували їх набагато раніше, аніж Миколаївська міська рада. Головна редакторка місцевого видання Катерина Середа каже, обмеження допуску до міськради не сприяють прозорості. Виглядає як певний ручний режим. Тобто, якщо ти пишеш про нас добре, ми тебе пустимо. Якщо ти нас критикуєш або проводиш якісь журналістські розслідування щодо нашої діяльності, то ми, мабуть, не знайдемо часу, щоб з тобою поспілкуватися. За словами юриста Андрія Саченка, чинним законодавством органам самоврядування не заборонено встановлювати правила відвідування їхніх будівель. Будь-яка організація, відповідно до внутрішніх нормативів і правил, може встановлювати за регламентом правила внутрішнього розпорядку. Саме в цих правилах можуть застосовуватися певні обмеження щодо відвідування та правил перебування громадян на території відповідної установи. Житель Вознесенська Георгій Чижевський в 100 років встановив 3 світових рекорди з плавання брасом у своїй категорії – на 50, 100 та 200 метрів. Чоловік став переможцем літніх всеукраїнських змагань серед членів клубу «Мастерс». На подолання всієї дистанції йому знадобилось 8 хвилин 47 секунд. Фінішили ще прийшли. Ой, зал як вскочив. Га-га! Я довольний, що мене зустріли так, глянувся. Для мене легше пливти, ніж ходити. Я краще пропливу кілометр, ніж іти 200 метрів. Бо я в воду заходжу, я відпочиваю. Чоловік називає постійний саморозвиток рецептом свого довголіття. Для підтримки форми, каже, щодня робить зарядку. Просипаюся я зранку, так? І я вже починаю тренуватися. Коли я встав, тоді руками віджимання, прижимання, це я роблю. Плавати чоловік навчився в 10-річному віці. 12 мирових рекордів, до цього я встановив. 4 золотих, 4 срібних на перший стяг мира. Ну і я встановлював рекорди. Так що для мене все те, що я робив, це от зараз. Це було ново. Георгій каже, планує і надалі брати участь в змаганнях з плавання і впевнений, що зможе встановити нові рекорди. Тренерів в мене не було. Я сам себе навчив плавати. Як можу сказати, в воді ставлю, о, їх. Ну, переживаю, отак. Підходить хлопець такий великий, і в мене так, та чи що ти, і в мене так плюх води. А я ногами дриг і вплив на спину. Я дриг, дивлюсь, що я пливу.
На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах. Суспільне, Миколаїв.